Шановні колеги, я радий вас всіх вітати на Хмельниччині на 3-му міжнародному науково-практичній конференції щодо проблем теорії і практики виконання рішень судів та інших органів. Також я зразу хотів би сказати спасибо керівництву Хмельницького університету управління та права, також керівництву Головного управління юстиції, особисто Наконечному Ігорю Михайловичу, який виступив ініціатором проведення цього заходу. З чого б я хотів розпочати? Ось я без мікрофону буду говорити голосніше. Ось наші громадяни, ось у нас суди, ось у нас всі правоохоронні органи. І ось я вам покажу зараз, де знаходиться Державна виконавча служба. Це щодо відносно повноважень. Тобто повноваження в судів, о правоохоронних органів, о громадян згідно Конституції також більше, чим потрібно. І все потім куди стикається ось від донизу до Державної виконавчої служби, якої повноваження вам на сьогоднішній день показує. Як я бачу, як повинно бути? Це повинно бути в формі ось такого квадрату. Тобто повноваження Державної виконавчої служби при виконанні судових рішень повинні бути такими. Тільки тоді громадяни нашої держави будуть задоволені тим рівнем професійним, який є в нас Державній виконавчій службі. От коли в нас була заснована міліція, наприклад, там 17-й рік, так, прокуратура, також ще за часів революції, ці структури розвивалися постійно, постійно набирали собі повноважень, і тут вони не можуть зрозуміти, як це так, все було в нас, і суди ті ж самі. І тут з'явилося, не зрозуміло звідки, Державна виконавча служба. Така ж позиція зараз, я вибачаюсь, залишилася і в багатьох суддів, які, так сказати, вже підходять, ще раз прошу вибачення, так сказати, у них може пенсійний вік, які зараз ратують за те, що от коли були судові виконавці при судах, тоді виконання в нас було 100%. Але я вибачаюсь, я прийшов державним виконавцем працювати в 99-му році, я ще трішки застав ось ту позицію, коли державні виконавці були при суддях. Коли голова суду викликає, хто там старший державний виконавець, і говорить: ти там йдеш сьогодні туди, ти там туди не йдеш. Це виконуєш, це не виконуєш. Тобто ви повинні зрозуміти, почути. Ви знаєте, хто в нас найбільший на сьогоднішній день важник? Один з найбільших. Судова адміністрація України. Тому що самі судді роблять до неї позови відносно невиплати тих чи інших коштів. На кого повинні рівнятися всі інші? Тому продовження, я хочу сказати, що ми ще стоїмо, не дивлячись на те, що нам вже більше 10 років, ми стоїмо, у нас на сьогоднішній день період становлення йде. Але він у нас, я вважаю, дуже прогресивний. Тому що на сьогоднішній день, до того закону, який ось попередній був прийнятий, ще не пройшло, так сказати, у нас зовсім небагато від його прийняття прийшло. Але ми вже на сьогоднішній день готуємо 80% закону України про виконавче провадження, будуть внесені зміни до відповідних статей. І зразу хочу сказати, ми прибираємо, наприклад, в законі за наявності, це як ремарка, за наявності ідентифікаційного коду. Ми заставимо суддів, щоб вони вимагали від стягувачів, які до них звертаються, щоб їм надавали цей ідентифікаційний код. Поясню чому. Виникла така. Не скажу, що велика, але дуже значна кількість скарг, коли державний виконавець накладає арешт на майно того чи іншого боржника. І з'ясовується, так як єдиний реєстр обтяжень у нас, з'ясовується, що один боржник проживає, наприклад, у нас, той, хто боржник в Києві, але майно чомусь накладається на громадян, які проживають в Чернігові, які проживають, так сказати, в інших містах. Ми не повинні, в першу чергу, ви знаєте, що порушувати їхні права. А для того, щоб отримати в суді на сьогоднішній день набагато більше повноважень для отримання тієї чи іншої інформації при розгляді судового рішення. Так, він повинен вчасно провести це все, але в нього, крім повноважень, і часу набагато більше. Тому що, наприклад, в суді є помічники, у державного виконавця немає. І от до вашого питання хотів би ще продовження сказати також, що моя позиція, наприклад, вибачаю, що з теми зразу перехожу на іншу. Моя позиція відносно правоохоронного органу, я Фадія Парфянчикова дуже поважаю, це голова Федеральної служби судових пристроїв, да. Але позиція, коли ми хочемо загнати все в правоохоронну систему, вона не буде відповідати тим побажанням, так сказати, демократичних всіх інших держав, ну і нашої України, тому що ми з вами вибрали демократичний шлях. На сьогоднішній день заклади пенітенціарної системи переповнені.
І ви знаєте, дуже прекрасно самі, що коли бувають, так сказати, у нас випадки, коли населіменщики все-таки ще садять, так сказати, ну, направляють до цих закладів. Він, якщо звідти повертається, це не значить, що він завжди тепер буде платити по всім своїм боргам. Він таким залишається боржником. Ця система в нас на сьогоднішній день працює, ви знаєте, вона не виховує наших громадян, а наоборот, в деяких випадках вона робить їх, так сказати, калічить їхню долю ще більше. Тому давайте розпочну вже, так сказати, більш системно. Чого б я ж хотів? Розпочнемо, давайте, з дітей. Я звертаюся зараз до керівників ДВС. Згідно мого доручення, коли я з вами спілкувався, хто виступав по школах? Особисто з вас усіх. Закарпаття? Ну, будь ласка. Тобто ті ініціативні, і ви побачите, що це, і це в нас іменно жінки. Я до вас звертався, що ми повинні проводити ну, відповідні, так сказати, семінари, лекції серед наших дітей. Тому що ми повинні ще в них виховувати бажання. А бажання, ви розумієте, що коли демократія... Що таке демократія? Це коли, відповідно, є закони, і вони всі повинні виконуватись. От чим демократія. Якщо ти його не виконав, тебе буде сурово покарано. Тому ми повинні зрозуміти, що розпочати ще з наших дітей, що нам потрібно виховувати нове покоління, яке ми повинні дати їм зрозуміти, що борги платять не тільки слабкі, як їм кажуть їхні батьки, або, наприклад, їхніх батьків, а кожна цивілізована людина повинна заплатити свій борг. І мене дуже дивує позиція, але мене дуже, так сказати, я задоволений, що от коли ми, хоча на цей приклад, я скажу вам чесно, взяв з Росії щодо автомобільного транспорту, коли його затримують, я вам скажу чесно, прокурорів областей, деяких затримували і на кордоні, і працівники ДАІ за те, що ними не сплачені відповідні якісь боргові зобов'язання. Може, вони про них і не знали. Бувають у нас такі випадки, коли працівники державної автомобільної інспекції складають протоколи, а громадянин не ж наші відносно з нього зроблені ці дії. І їх зупиняють і кажуть, ви далі не можете їхати тільки після сплати боргу. Ось, тільки тоді, коли тільки так ми з вами будемо працювати, тоді ми і ну, зможемо чогось добитись. Мені, наприклад, подобався приклад Росії відносно, наприклад, там, але це дискусійне питання, там йде і до відбирання водійських посвідчень. І водійських посвідчень, а також навіть списують гроші з телефону, з твоєї карточки. Тобто, тут деякі, ну, йде дискусія, щоб до права боржника чи права стягувача, у боржника не має бути ніяких прав. Всі права попередні йому надала Конституція. Коли він став боржником, зрозуміло, що ті права, які йому дала Конституція, за них залишаються, інших прав у нього бути не може. Хоча, якби... У мене є зауваження до роботи моїх підлеглих, що вони дуже мені кричали, що займає багато часу відписка на скарги боржників. В попередньому законі ми, ну і сьогодні діє норма, там де скарги на дії державних виконавців оскаржуються вже тільки до суду. І я вам повинен сказати, що у нас кількість скарг чомусь не зменшилась. Не зменшилась. Тому, значить, є незадоволені стягувачі. Як деякі тут сказали, що ми прокуратурі не надаємо відповідної да, інформації доказів. Але от я прошу, ще хочу повернутись. Дуже заформалізовано у нас це на сьогоднішній день. І може Генеральна прокуратура і прокурори трішки лукавлять, скажу, на російській мові. Коли громадянин приходить в міліцію чи в прокуратуру і пише заяву про злочин, у нього її приймають і повинні в подальшому самі проводити розслідування. Згідно Кримінального кодексу, ви знаєте, що невиконання посадовими особами, наприклад, рішення суду. Там чітко передбачено, що я не виконую. Яка потрібна ще доказова база, коли йому особа, в якої знаходиться посадово, знаходиться на виконанні виконавчі документи, керівник того чи іншого органу не виконує судове рішення, він про це йому повідомляє. Яка ще повинна бути доказова база? Про які, коли нам каже прокуратура, відбирайте від них пояснення і таке інше. Про які пояснення йде річ? Дуже заформалізовано на сьогоднішній день робота державного виконавця. Ще про що вам хочу сказати. І я думаю, що зараз новий кримінальний кодекс, який буде прийматися, він ну, значно полегшить нам життя. І, ну, і закінчуючи цим, йде декриміналізація суспільства. Якщо ми будемо робити наших державних виконавців правоохоронців, це нам не потрібно. Моє бачення на сьогоднішній день зрозуміло, що нам потрібен орган, який буде, ну не орган, а нам потрібна міліція, яка б могла на рівні областей приймати участь при виконанні резонансних та складних виконавчих проваджень. Тобто, щоб не одна там жінка чи дівчина йшла, ну, йшла виконувати і на неї там спускали собак чи ще щось. Обов'язково нам потрібен така служба захисту, і на сьогоднішній день у нас йдуть напрацювання відносно цього.
А щоб розгрузити державного виконавця від ось всієї цієї рутинної роботи, то я залишаюсь на старій позиції. У нас, правда, цей експеримент не пішов, як в Черкасах, я був у державного виконавця, щоб його, ну, підняти статус, повинен бути помічник. Не повинен він постійно займатися бумажною роботою і без спілкування з боржником, без виходу на територію. Тобто його головна робота зовсім іншого. А в нього 80% роботи – це він сидить, пише, пише різні запити в різні постанови. В продовження цього я хотів сказати, що нами на сьогоднішній день підписані були відповідні накази з Державною податковою службою, з Міністерством внутрішніх справ, з Пенсійним фондом щодо отримання в електронному режимі інформації відносно того чи іншого боржника. Чому мені, наприклад, імпонує, ну, наприклад, робота приватних виконавців там Прибалтики? Тому що в нього є доступ до інтернету, він з любого робочого місця вводить свій код і отримує всю інформацію відносно боржника. Все. Ну, зрозуміло, що для цього їм потрібен ідентифікаційний код. Після цього, зрозуміло, він, ну, не чекаючи ніяких відповідей, зразу приступає до виконання. Наш державний виконавець на сьогоднішній день, маючи, я хочу сказати, що дуже добре, що у нас на сьогоднішній день є реєстр виконавчих проваджень, ви зараз розумієте, для чого. А він, маючи реєстр виконавчих проваджень, маючи доступ до інтернету, він, ну, не може отримати відповідних відповідей, тому що в податку, я вибачаюсь, немає паперу, щоб напечатати відповідь нам, казначейство, там, так сказати, хтось захворів чи ще щось. Ми, перший крок нами вже зроблено. Я вам чесно скажу, Державна податкова служба погодила з нами вже всі нюанси щодо доступу до їхнього реєстру. І на сьогоднішній день, я думаю, залишилось вже зовсім недовго, коли державні виконавці зможуть з робочого місця отримувати інформацію відносно юридичних осіб щодо їхніх рахунків. З іншими службами у нас ця проблема йде складніше, але я вам поясню, це проблема тих органів, від яких ми хочемо отримувати інформацію. На сьогоднішній день їхні реєстри, щоб ви зрозуміли, наприклад, якщо ви взяти МВС, то в них немає на сьогоднішній день центрального апарату, єдиної бази ДАІ по всіх областях. В кожній області вона своя. Зараз ми тільки збираються її звести. Все, доступу у нас, виходить, немає. Якщо взяти, наприклад, інші установи, то вони там не захищені, так як це необхідно, і ось на технічному рівні у нас з ними виникає, ну, багато різних проблем. Але ми стараємось, і я думаю, що ми до кінця року доб'ємо їх, і державний виконавець зможе отримувати всю інформацію, не виходячи з робочого кабінету. Це я буду вважати, що буде дуже значний крок, тому що багато чого на сьогоднішній день тормозить відсутність цієї інформації або отримання її в паперовому вигляді через місяць, через два, через три. Ну, то в багатьох випадках іноді ж буває, коли і майно вже за цей час зникає, і ми нічого з цим не можемо зробити. Ну, відносно, також я вважаю, відносно реєстрів от боржників різних, то моя позиція, і ми от зараз з Павленком, з уповноваженим президента по дітям спілкувались, ми плануємо робити поки реєстр для всіх. Реєстр неплатників аліментів. І не виключено, що будуть внесені зміни в закон щодо заборони цим особам, яких є несплата аліментів, в отриманні кредитів, виїзду за кордон, тобто всі блага, які є в нашій державі, вони будуть позбавлені, якщо не будуть виплачувати аліменти. Ви розумієте, що хоч ви всі державні службовці, знаходитесь на службі держави, але, так сказати, жінки, які не можуть отримати аліменти і утримують дітей, це найбільш незахищені у вас. Ну, я розумію, є пенсіонери, але тут жінка з дитиною, тобто вона відповідає ще й за дитину. Ось так. Тому ось такий реєстр у нас планується. У нас планувалося, що ми хочемо зробити відповідний реєстр по юридичним особам, щоб, так сказати, відповідні адвокати, банки могли це брати, але поки ми цього ще не робимо. Що нам необхідно для того, щоб покращити показники? Ну, по-перше, ось цей формалізм, коли починають казати реальне виконання, нереальне, правильно ви підмітили. В Європі цього немає. Ми ж з вами живемо стереотипами. Давайте реальну виробітку, давайте реальне виконання. Хоча ви всі повинні зрозуміти, що, ну, наприклад, не виконується там якесь там судове рішення по поновленню на роботі, правильно? Чи по виплаті заробітної плати?
У нас є прокуратура, певним чином вона не відреагувала відносно того керівника, коли особа не отримала заробітну плату, вона повинна проводити перевірки. Там же і міліція була. Коли суд розглядав, я вибачаюсь за професійну етику, але адвокати не завжди кажуть своїм клієнтам, що потрібно обов'язково, коли йде позов, накладати арешт на кошти підприємства боржника, до якого ви звертаєтесь, щоб вони вже були там закумульовані. Тому що коли багато фірм як роблять, вони попрацювали там певний період часу, потім банкрутство включили і все, до них немає ніяких претензій. А, ну, я не знаю, чому там так виходить, що може недосвідчений трішки, але обов'язково потрібно зразу в процесі судового розгляду розглядати питання щодо арешту майна, це підвищить, так сказати, шанси стягувача щодо отримання коштів. Тому як, здається, після чого розглядає вже суд. Суда на сьогоднішній день порівняно з нами набагато більше повноважень. І коли кажуть, що суд не може встановити ідентифікаційний код особи, це його небажання. Приводу можна привести, ви ж знаєте. Викличуть, його приведуть і можна отримати квиток. Тому що якщо нам приходить без ідентифікаційного коду, це нам дуже ускладнює роботу. Тобто ми спочатку пишемо за ідентифікаційний код, нам податкова його не дає. Тобто державний виконавець, ви повинні зрозуміти, повинен працювати чітко в рамках. Це єдина особа, яка відбирає майно. Щоб суддя не написав, щоб не написав там прокурор чи ще хто, тільки одна особа відбирає майно. І коли ви приходите, а я вибачаюся, що така категорія рішень, коли йде відобрання дитини, де чітко передбачено, що державний виконавець повинен робити, чи ви коли виселяєте того пенсіонера з квартири, тому що його квартира закладена, і хтось там його донька чи син заклав її, у нас повинні бути дуже чіткі, чітко встановлено межі тих повноважень державних виконавців, що вони повинні робити. І в продовження тоді, щоб ви зрозуміли, до чого це я веду. І тільки після цього виконавчий документ попадає до державного виконавця. І нам починають казати, а от ви погано виконуєте. Не виконуєте судові рішення. Це не ми їх не виконуємо. Їх не виконує та система, яка на сьогоднішній день склалась. Що повинен зробити державний виконавець? Прийшов до нього виконавчий документ, він перевірив, є майно, нема, є майно на реалізацію, чи так стягнули, нема, повернув виконавчий документ. У вас неефективне виконання. Так якщо відсутнє майно, то як же воно може бути ефективне? Тому що ви зрозуміли, державний виконавець, ми з цих критерій фактичне виконання зараз будемо прибирати. Є просто, коли державний виконавець виконує судові рішення. Все, більше нічого. Буде майно, ми виконаємо. Не буде, не виконаємо. І це не проблема державної виконавчої служби. Держава зараз на себе бере ці гарантії щодо виплати громадянам, так сказати, по тих судових спорах, які не виконані. Але за відсутності майна, ну, наприклад, Донецький регіон чи ще, ну, такі у нас важкі регіони, де відбулось дуже багато і банкрутств, підприємств, все. І, ну, як ми можемо виконати, коли, чи, ну, і сільськогосподарські ж області, це також дуже велика проблема, коли ці підприємства вже знаходяться в стадії банкрутства, вони ліквідовані. Зрозуміло, що громадяни цього не розуміють. І вас просто всіх тут юристів, я хотів би сказати вам, що потрібно їм роз'яснювати це, що немає в нас таких можливостей задовольнити всі їхні потреби. Ну, я вибачаюся, ну, завтра може бути судове рішення, щоб ми відправили Іванова на Луну. Ну, як ми його з вами виконаємо? А судові рішення на сьогоднішній день деякі не витримують ніякої критики, ви ж знаєте. Ми судове рішення виноситься знести будинок, чи знести стіну, чи прибудівлю біля 9-поверхового будинку. А експертиза нам державний інститут дає, що цю будівлю зносити не можна, тому що рухне весь 9-поверхові будівля. Ні, все рівно ви не виконуєте судове рішення, давайте виконуємо. Ось так. Тому ось це питання реального виконання, його на сьогоднішній день, я вважаю, ми повинні більш такими передовими мірками дивитись, не заганяти себе в ці цифри. Я завжди кажу своїм підлеглим, що вони повинні розуміти, що не люди для них, а вони для людей. І зрозуміло, що процес заформалізований. Але в цих умовах, які на сьогоднішній день є, коли я вибачаюсь доповнення до всього цього, коли є законодавчо закріплено, заборонено нам вчиняти ті чи інші дії. Ну, тобто, це продовження того, як державний виконавець виконує чи ні. Паливно-енергетичний комплекс. Найбільш, так сказати, грошовитий, скажімо, з нами так.
І коли до нас звертаються на підприємства інвалідів, наприклад, які їм поставляли ті чи інші речі, виробляли, і ми не можемо з них стягнути, тому що діє норма цього закону, дасть Бог, якщо на початку 13-го року її не приймуть знову, то ми тоді почнемо всі ці виконання. Але важко виконавцю в суспільстві в сьогоднішній день з тією мораллю, яка є, з тими законами, які є, задовільнити потреби людини, яка до них звернулася. Ось так. Також я хотів відносно колекторів розповісти трішки. Колекторські компанії, щоб ви зрозуміли, в нас якось на Україні їх бум трішки пройшов. В Росії, я знаю, що на сьогоднішній день дуже жваво обговорюється це. І ми з Парфьончиком спілкувалися в Ремені, і от він, як вони у вас працюють, все. Чому Державна виконавча служба наша має право на існування? Тому що державні виконавці, я вибачаюсь, о першій годині ночі не стукають у двері, не телефонують і не кажуть, а ви сплатили нам чи ні? Чому, і чому таке виконання, 60, наприклад? Тому що, ви знаєте, вони викуповують з дисконтом 30 до 70% вони викуповують у банків ці борги. У них дуже великий люфт заробітку. Зрозуміло, що коли він отримає потім всю цю суму, так сказати, і сплатив податки, а це все його, а державний виконавець, я вбачаюся, в цей час у нас отримує заробітну плату 1800 гривень, то і один побіжить, а другий не побіжить. Але я впевнений, що по штрафах, наприклад, ДАІ, по аліментах, приватна служба, не колектор, а приватна служба, вони цим займатися не будуть. І мені б не хотілося зробити, наприклад, приклад Венгрії, там, де приватні виконують тільки рішення господарських судів. Ну, це несправедливо. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що ми вибрали таку звану золоту середину, симбіоз такий, і ми стараємось вбирати в себе все те краще, що є в наших колег, так сказати, і на Сході, і на Заході. В перспективі, я думаю, це дасть результат, але це цілий комплекс мір потрібен для того. В першу чергу, я ще раз повторюсь, ми повинні вбити мази, так сказати, наших дітей, що повинні вони сплачувати борги. А потім вже, так сказати, якщо вони виростуть з цим, то в нас з вами проблем не буде, ви розумієте? В Сполучених Штатах, наприклад, рішення судів ось такі мілкі виконуються на рівні шерифів. Тобто в нього є вся ця відповідна база, він подивився, хто цей боржник, все. Там нема такого, що якщо є людина, там всі борги сплачуються, тому що зразу будуть внесені до реєстру цих неплатників, і все, вони не отримують ні права, вони не отримують ні кредити, ні житло, нічого. А в суспільстві в нашому, з цими законами, якими ми на сьогоднішній день живемо, ми виживаємо, я скажу, що ми свого закону і своїх працівників стараємося вижити максимально. Як приклад останній я приведу, у нас на сьогоднішній день фактичне виконання 33%. 33% – це, я вам скажу, дуже багато. В 2001-му, мені здається, чи в 2004-му ми навіть не доходили до 10. Але це все рівно цифри про те, що я вам казав, формалізм. Суспільство не задоволено нашим виконанням. Але і ми повинні з вами роз'яснювати, що не тільки державний виконавець не вчиняє дії. І вже як другий етап, це коли державний виконавець, у нього є всі умови для виконання, а він це судове рішення не виконує. Да, у нас є проблема, коли державні виконавці, зловживаючи, різними прогалинами в законі, тут вони відкривають, тут вони не відкривають. Я вам скажу відкрито, цим вони просто змушують стягувача для того, щоб той йому якийсь давав гроші, щоб він там, наприклад, розпочав своє це виконання. Для цього нами на сьогоднішній день існує в Державній виконавчій службі, є в нас відповідна служба, яка займається відслідкуванням всіх таких процесів. Я вам скажу, за попередній рік, по підсумкам її роботи, голова Служби безпеки України вже звернувся до нас з відповідними матеріалами, там, де вони бачать, що в нас є ці прогалини, коли державні виконавці використовують своє становище для збагачення. Але, я скажу я, якщо розібратися до кінця, кожна задоволена скарга, якщо вона задоволена, це підстава вже або для порушення кримінальної справи, або складання протоколу про корупцію, або про стягнення з Державної виконавчої служби грошей.
І я не скажу, якщо на сьогоднішній день ще їх велика кількість, але в змінах ось на сьогоднішній день, які ми готуємо до цього закону, ми постараємось прибрати максимально ну, ці норми, там, де державний виконавець використовує своє право, а вони чітко не визначені. Ми їх приберемо. Відносно, я ще, може, не закінчив, і моя позиція також відносно, наприклад, реєстрів по майну чи по ще по чомусь боржників. Ми не користуємось з вами нашим реєстром. Якщо на сьогоднішній день, відповідно до змін, які є, нотаріуси будуть оформлювати у нас всі, так сказати, договори купівлі-продажу, і це буде моментом реєстрації цього майна, то я думаю, що ми з вами приєднаємось до цього реєстру, і ми з вами зможемо отримувати звідти інформацію відносно того, тієї чи іншої особи, якщо вона зробила деякі, ну, робила купівлю-продаж. Зрозуміло, що у нас будуть з вами проблеми відносно того, чи зареєструвала вона його потім в БТІ. Ось тут і була прогалина. Багато хто з боржників купував квартиру, але в БТІ не реєстрував. Тому права власності не було. На сьогоднішній день, якщо нотаріус буде оформляти договір купівлі-продажу, це автоматично буде йти електронна реєстрація, все, тобто в них не буде такої можливості зловживати. Також я хотів сказати своїм колегам, які казали, що там державна виконавця, ну, державні позбавлені деякі стягувачі, там відкликати виконавчий документ чи що. Багато хто на сьогоднішній день в цих економічних умовах використовує виконавчу службу для різних оборудок та сірих схем. Банки, я вам скажу, як на сьогоднішній день працюють. Вони передають документи в державну виконавчу службу. Державна виконавча служба неймовірними зусиллями змушує боржника сплатити борг, той платить напряму банку. Тобто не через нас розрахунковий рахунок. І банк нам пише, просимо повернути без виконання. Ви розумієте, такого не повинно бути. Державний виконавець знаходиться на державній службі. Він затратив кучу грошей для того, щоб зробити відповідні запити, вийти на місце, бензин, все. І тут йому, і ще ж визнають, що таке, ну, я пізніше закінчу, і ще після цього це ж вони хочуть ухилитись від стягнення виконавчого збору. Тому ми на сьогоднішній день цю відповідну інформацію перевіряємо. Якщо ми знаємо, що пішов прямий платіж на банк, і законом уже це передбачено, чому ми сказали, що обов'язково потрібно сплачувати ці 10%? Не в усіх ситуаціях стягувач, ну, так сказати, не отримає повністю кошти. В більшості він отримає повністю, а потім ми беремо тільки 10%. Але коли відбулося часткове стягнення, і, я вибачаюсь, державна виконавча служба на сьогоднішній день з примусових єдиний орган, який можна здавати виконавчі документи безоплатно, що призводить до того, що, наприклад, пенсійний фонд нам підприємства вже немає, але вони змушені. Вони нам по 3-4 рази на рік направляють о той же документ. Ми їм вказуємо, що воно вже ліквідовано, його вже немає, вони все рівно нам повертають. А також і громадяни. Коли потрібно заплатити, так сказати, мито, вони до суду раз звернулися, отримали, не отримали, все, закінчилося. А державна виконавча служба, так як можна сюди всі ці виконавчі документи здавати безоплатно, то повально йде, постійно їх здають і здають. У нас була позиція, що може прибрати виконавчий збір, але ввести мито, але на сьогоднішній день ми поки залишились на виконавчому збору. Єдине, що я вам хочу сказати, щоб ви не думали, що цей виконавчий збір відстоює саме державна виконавча служба, то на сьогоднішній день він ділиться пропорційно. 50 йде на державну виконавчу службу і 50% йде в бюджет. З 13-го року всі 100% будуть йти до бюджету. Тобто це кошти будуть йти всі на користь держави. Тому ми змушені, зрозуміло, що внесені зміни до бюджетного кодексу, і ми змушені, зрозуміло, що будемо працювати вже без цих коштів. Ми звертались до Кабінету міністрів України щодо проблем потім з утриманням державної виконавчої служби. Але на сьогоднішній день ця пропозиція розглядається. Якщо дасть Бог, то може ми його і втримаємо, але вже внесені зміни з 13-го року, я ж кажу, 100% буде йти на користь держави. Ну, на закінчення, що вам хотів сказати? Щоб мені приємно, що ви всі ці розумієте, які в нас є проблеми. Тому що в багатьох є нерозуміння цього, вони думають, якщо і в громадян, і в інших, якщо вони здали виконавчий документ, все, це державна служба, значить виконавчий документ буде виконаний і людина отримує гроші.
Тому ми повинні зрозуміло, що роз'яснювати завжди, розпочинаючи своїх родичів, колег, хто б це не був, що ми всього лише інструмент перевірки наявності майна, ну і в подальшому, якщо воно є, його реалізації та інше. Але ніяк не та служба, яка буде задовольняти потреби і примхи стягувачів в процесі виконання судового рішення. Ну, не повинно бути такого. І якби, як там не було, але ми на сьогоднішній день не в тій мірі працюємо з вами, не від нас залежних причин. Якщо буде зараз прийнятий новий закон, новий кримінальний кодекс, і дозволять нам якийсь мінімум правоохоронний орган в нашому складі щодо вашого захисту, ви покращите набір до Державної виконавчої служби, ми збільшимо заробітну плату, громадяни наші розпочнуть, так сказати, себе вести так, як будуть в демократичному суспільстві. Зробив порушення, він зразу взяв його і заплатив. Тобто ви ж повинні зрозуміти, чому там зразу платять. Там все прозоро, все твоє майно. І якщо ти не заплатив на протязі 3 днів, тобі через 3 дні, ну це наша була пропозиція, кстати, ОДА зробила, тобі через 3 дні можуть поставити суму в 10 разів більше. А то й в 1000, я вибачаюсь. Тому там громадяни прям біжать, щоб це все сплатити. У нас такого немає. Ми це спробували зробити тільки з ДАІ, але на сьогоднішній день там у них ну, дуже виникає сильна проблема, тому що неузгодженості в цьому адміністративному кодексі і таке інше. Ви ж бачите, навіть зараз ДАІ заборонили, щоб вони не реєстрували автомобілі боржників. Тобто визнали, що це неконституційно. Тому якщо всі ці зміни відповідність відбудуться, не тільки в головах державної виконавці, а усіх громадян, зрозуміло, ми тоді зможемо задовольнити всіх. Питання, будь ласка, да. Скажіть, будь ласка, вот, говоря о концепції перспективного розвитку системи виконання судебних рішень на Україні, я вас правильно поняла, если наша система основана на принуждении и приоритет вот такой силовым способом отдается, да, ваш взгляд более либеральный, то есть вы считаете, что концепция, да, должна быть основана, ну, может быть, не на приоритете, но балансе добровольного и принудительного исполнения? Да, я вам честно говорю, я был трішки здивован, когда я бачу фотокартку, мне показывают, и как працює Державна виконавча служба России, то виступлю. Як в нас міліція? УАЗик, вони всі в формі, з раціями, вони виїжджають на виконання. Я вважаю, це неправильно. Повинен бути в першу чергу економічний принцип, ви розумієте, чому. Ми повинні боржника самого заставити різним шляхом. Зрозуміло, що ми примусове виконання, але ми повинні його заставити іншим для того, щоб, ну, шляхом, щоб він це зробив. Не на 15 суток його, не в тюрму ми його повинні віддати. І він там буде потім по 3 гривні отримувати в день, якщо працює, з цього платити свій борг. Я вважаю, що це неправильно. Потрібно ввести такі відповідні санкції, які б могли змусити цю особу заплатити цей борг. Тому якби, ну, моя позиція. Огромное. Я давно об этом говорю, что нам надо менять вот эту серьезную силовую составляющую, хотя бы какой-то баланс. Спасибо. Ну, у вас правоохоронная ж, система, я уже... Ну, не, але я маю на увазі там и голова, и все его заступники, это люди, які були на бойових діях, і багато хто з них – це колишні працівники прокуратури, тому трішки інше бачення. Вот не знаете, я бы хотела, вот вы говорили об ответственности за неисполнение, что часть решений невозможно исполнить. И вот вас это не зависит. Я думаю, вам будет интересно, у нас есть изумительное постановление Конституционного суда, которое подтверждено практикой Европейского суда. Так вот, в сфере исполнения судебных решений, вынесенных в отношении частных субъектов, ответственность государства ограничивается, вот обратите внимание, дословно, надлежащей организации принудительного исполнения судебного решения и не может подразумевать обязательность положительного результата, если такой обусловлен объективными обстоятельствами, зависящими от должника, а не от самой системы исполнения судебных решений. Вот у нас эта правовая позиция высказана уже в нескольких постановлениях и определениях. Вот это последнее очень интересное определение. Вот. И Европейский суд, рассматривая дело Шестакова против России, тоже подтвердил правовую позицию Конституционного суда. То есть вот здесь это позитивное явление, поэтому, может быть, часть неисполненных решений
действительно до исполнительных документов не может поставлено на вину службы судебных приставов исполнения. Ну и вот мне очень понравилось, когда вы говорили о косвенных методах исполнения. Вот мы когда были во Франции, когда мы сказали, что у нас обсуждается, тогда только обсуждался закон о возможности наложения на денежные средства операторов связи, во Франции и вообще, когда там были итальянцы, многие страны, у них вызвало это шок, потому что это связано с правом общения, с конституционными правами. Вот они говорят, что это не метод решения проблемы, в том числе исполнения судебных решений. Вот. Но мы все-таки на это пошли, но вы знаете, повысить серьезно это исполнение не сможет, потому что можно в течение минуты переоформить, да, телефон, этот номер на любого лица, на любого члена семьи, и никаких проблем. Вы эти деньги не найдете как служба, надо искать другие методы. Да, але я ж хотів, ви ж не сказали, що в Росії для того, щоб купити телефонний номер, потрібно пред'явити паспорт. У нас на сьогоднішній день громадяни, коли купують телефонний номер, вони, так сказати, можуть якось це зробити трішки іншим шляхом. Але я вас підтримую ось в чому. Нам постійно ставлять приклад системи, яким уже по 100, по 200 років. Я згоден з вами, що вони працюють. Але це, ви розумієте, це як збудували корабель. Він вже 100 років пливе, обріз всім цим, його тягне на дно. І наші системи з вами зовсім нові. Ми в змозі з вами на сьогоднішній день те, що в нас збудовано, хай це буде, так сказати, плід дерев'яний, але він буде плести набагато швидше. Ми можемо взяти позитив звідси, забрати собі, бачачи їхні негативи, ми можемо утриматись від створення в себе ось такого. Тому, коли мені кажуть, що в них все це набагато краще, ну, може, ті громадяни трішки не розуміють, але, ну, я наскільки пам'ятаю, ми спілкувалися з Великої Британії, з людьми, у них поняття зовсім немає, що таке фактичне виконання. У них є там кількість, ну, от цих, наприклад, скажу по-нашому, виконавчих документів, і вона, здається, у них не перевищувала й 40. Я думаю, що це у них всього лише завершені виконавчі документи. То проте цей міф, що десь там в інших державах 100%, тільки в СССР виконували 100%, і то не завжди. Тому що потім аліменщики до тюрми зажали. У них такого зовсім немає, вони зовсім від цього відійшли.